Розташувався Донбас в чужій зоні. Гончаров кидає гол. 5-1 Владислав Гончаров. Недарма на тайм-аут сходила донеччани. Чітко реалізували цю більшість. Ну і ось як Олександр Качула під час цієї більшості Донбаса рухався. Ну а потім кидок Владислава Гончарова. Невідпорний для голкіпера Білого Барсу. Лялька і Поголовкін в асистентах у Гончарова. Перший гол для захисника у цій зустрічі.